В Україні з початку року суттєво зросли ціни на продукти. Найбільше на олію, крупи, кисломолочні продукти, яйця. Напередодні Великодня очікується чергове підвищення. На подорожчання продуктів дуже сильно вплинула вартість палива, газу та електроенергії. 38 гривень, зараз маємо 50 гривень, 47. Це іменно за олію в даний момент. А на що ще піднялася ціна? Піднялася маленько на майонезу, і, звісно, там все відносить олія до майонезу. Та піднялася теж мало. Та й все, набагато менше стало людей. І ніхто нічого вже не каже, а мовчать і терплять. А більше нічого. Але є і позитивні моменти. Водночас із зростанням прогнозують і зменшення ціни на певні категорії. Зокрема, це стосується м'яса, сирів, цукру, борошна та фруктів. Ціни подорожали. Не на дуже багато, а на 2-3 гривні подорожали. Почти все. Беруть не дуже. Слабо. За прогнозами українських експертів, упродовж весни продукти в Україні будуть дорожчати на 10-15%. Зараз на ринках поменшало і людей. Продавці кажуть, карантин на це неабияк повпливав. Постійно привозять і говорять, дорожчі товари і все. І ціни ростуть і ростуть. Люди що кажуть? А люди це обіжають. Людям вже нічого платити. Карантин, люди ходять, але за що купляти вже не мають навіть. І обращаються, і навіть не мають за що купляти, пенсія це не повисить, а ціни це повишають. Постійно це ціни повишають. Стабілізація цін відбудеться вже наприкінці травня. Водночас люди зауважують, було б непогано, якщо разом із вартістю продуктів зростали також зарплати та пенсії.